У Черкасах змагалися роботи, точніше, школярі, які їх спроєктували. У місті минув уже традиційний фестиваль з робототехніки. Участь у ньому взяли майже 20 освітніх закладів області. Через карантин змагання вперше відбувалися онлайн. Усе бачила наша Юлія Юхимчук. П'ятий ювілейний, але онлайновий. Такий цьогоріч фестиваль із робототехніки. Учні 9-ї гімназії, як і решта учасників, свого робота фільмують на відео та відсилають журі. Зараз ви бачите, як робот автономно їдучи по чорній лінії, скине синій кубик на сусіднє поле, закине зелений кубик в сітку та підніме цю сітку на саму максимальну позначку. Це робот Сірко. Кожен його рух учні програмували самотужки. Робот виготовлений з маніпуляторів, колес, шин, блока, датчиків. Датчики виконують основну ціль їзди по чорній лінії. Такого робота дуже тяжко зібрати, тому що наш маніпулятор виконує місію, що виконує дії, що ми повністю можемо на будь-яку висоту підняти наш маніпулятор. Тема цього сезону – «Твори, рухайся, грай». Усі команди підготували свій стартап. Гімназисти створили мобільний додаток. Він, кажуть, допоможе вчителям контролювати учнів на дистанційному навчанні. Це додаток, який сканує за допомогою камери рухи людини, тим самим підтверджує правильність виконання цих рухів, тобто спеціальних розроблених вправ, із змагальним характером. Кожного тижня, місяця будуть обиратися переможці. Це люди, які найбільше рухатимуться. Камера сканує рухи людини, а людина повинна повторити правильно спеціальний рух. У нашому випадку це рухи для плечового поясу, шиї та спини, тобто те, що страждає під час дистанційного навчання. Учитель і за сумісництвом тренер команди каже, такі фестивалі надихають дітей вивчати технології, інженерію, програмування та математику. Вони розпочинають, як вчити англійську мову добре, відповідно комунікувати з іншими командами, навчання в них покращуються результати. За 4 роки фестивалів учні цієї гімназії здобули 16 кубків і навіть позмагалися за кордоном. Одна з самих найбільших нагород – це була в Лівані, коли ми отримали друге місце. Ось нам дали сертифікат, відповідно, за друге місце і, відповідно, кубок, який і є нашою найціннішою нагородою – це друге місце за командну роботу. Та самі школярі запевняють, перемога для них не мета. Головне – спілкування з іншими командами та обмін досвідом. Тож сподіваються, що в майбутньому фестивалі, як і раніше, будуть проводити наживо. Не вистачає комунікації з командами і суддями, тому що ми звикли, що ми всі разом в одному поміщенні можемо потанцювати, поспілкуватися, поділитися якимось своїм досвідом, проектом, розповісти командам іншим. Урешті команда Kibers.ua виборола перемогу чемпіонату в номінації «Дизайн робота». Тепер учні 9-ї гімназії представлятимуть Черкащину на всеукраїнському рівні. Юлія Юхимчук, Анна Сенченко. Віка новини.